На Рівненщині викрили банду, яка виготовляла та збувала стероїди. Підпільну лабораторію місцеві жителі облаштували у приватному будинку. Під час обшуку в них знайшли подрібні сильнодійні препарати та обладнання для таблетування на понад мільйон гривень. Відомо, що сировину ділки отримували з Південної Кореї, а продавали через розгалужену мережу кур'єрів у різних регіонах України та доправляли до Європи. Двох порушників уже затримали, їм загрожує до 7 років ув'язнення.